вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Гребенчук. І наразі ми говоримо про таке. Як змінився ринок нерухомості за 22-й рік? Сьогодні говоримо з експертом та головою ради учасників ринку нерухомості у Дніпропетровській області Сергієм Логутенко. Пане Сергій, я вас вітаю. Доброго дня. Ну що ж, коротко, будь ласка, опишіть, яким був цей рік, тільки важким, про його виклики в сфері нерухомості. Ну, рік такий же, як і так, як і ми з вами збираємось збирати це, знімати це відео. Він такий, і я не можу сказати, що зовсім не можна жити цьому ринку нерухомості, але це не ринок нерухомості, він знаходиться зараз в ситуації, коли треба дуже швидко приймати оперативні якісь рішення, які зараз ось відбуваються, бо пропало світло, знову пропало світло, і нам заважають знімати. Пане Сергію, ну насправді такі в нас умови. Якщо вийде якось зараз трошки вас підсвітити, вас видно, але ну трохи видно. Можливо, є в когось поруч якийсь фонарик, якісь трошки засоби, або вас ще трошки підсвітити? Так краще. Так добре? Так добре. О. Працюємо далі. А можна я буду каву пити? Можна я каву буду пити? Ось так непросто і живе ринок нерухомості під час військового стану. Але він живий, операції з нерухомістю відбуваються. Перші два місяці були тяжкі, були закриті реєстри, не можна було нічого робити з уходами, але через два місяці реєстри почали відкривати, і зараз нема проблем, немає ніяких припонів, щоб робити угоди з нерухомістю. Працює дуже багато нотаріусів, настільки, скільки було до війни. До війни десь було 7 тисяч нотаріусів в Україні, які працювали. Зараз працюють, напевно, біля 5 тисяч нотаріусів по всій Україні. Це дуже така велика цифра. І всі, хто мають бажання продати, купити нерухомість, мають доступ до нотаріальних контор. Якщо казати про ріелторські компанії, агенції нерухомості, більшість з них, звичайно, закрились. І брокери поїхали до інших держав або міст, тому що більшість ріелторів, які працювали на ринку нерухомості, це були жінки. І тому зараз, напевно, якщо дивитися на послуги агенції нерухомості, то агенцій стало дуже небагато, але той, хто хоче скористатися послугами брокерів, можуть знайти таких брокерів, вони вже працюють, але працюють зараз ось так, як і ми з вами. Не в офісах, бо це незручно, немає світла, немає зв'язку, тому ріелтори бігають по містах, шукають, де є місця, де є інтернет, де є світло, де можна попити кави, зустрітися з клієнтами. І тому, якщо так дивитися на комерційну нерухомість і на оренду офісних приміщень, то ось вам і відповідь, що відбувається на ринку оренди офісних якихось приміщень. Якщо казати про ринок оренди квартир, то починаючи з березня, дуже великий попит на оренду в Дніпрі, був дуже багато їхало людей. І зараз цей попит є, але він зменшується, бо люди їдуть далі до Європи або до Західної країни, бо вважають, що там їм буде краще. І тому зараз і попит на оренду зменшується у Дніпрі. І вартість оренди, яка піднялася на початку війни десь на 50%, почала потроху знижуватися. Більше стало квартир, можна вибирати ці квартири, але не в сегменті квартир, які коштують недорого. Ну, наприклад, в сегменті до 5 тисяч гривень на місяць, там великий попит, але варіантів і квартир, які можна знімати, дуже небагато. Пане Сергій, скажіть, що щодо купівлі-продажу, яка ситуація наразі? Який був рік? Ну, рік був такий тяжкий, бо на початку війни продажів не було зовсім, бо реєстр був закритий, я про це казав. Але коли відкрили реєстр, там правочинів угод стало не дуже багато. Якщо казати по цифрах, то
десь на влітку 10% від угод 2021 року було, а зараз під кінець року десь 15% від кількості угод, які були у 2021 році. Якщо казати про якісь цифри, наприклад, за третій квартал 2022 року десь в Україні було 100 тисяч угод купівлі-продажі, це дарування, купівля-продаж нерухомості, це земельні ділянки або квартири, або домоволодіння. Ось приблизно 100 тисяч угод було за третій квартал 2022 року. Дуже багато людей чомусь в третьому кварталі почали дарувати свою нерухомість або земельні ділянки. Не глядучи на те, що дарування нерухомості родичам третьої черги або неродичам вимагає від того, хто отримує дар, сплачувати додаткові податки, це НДФЛ та військовий збір. Але приблизно 10-12% від цих 100 тисяч угод у третьому кварталі – це договори дарувань. Що ще казати про те, що там відбувається на купівлях-продажах квартир? Це взагалі основна кількість цих угод – це вторинний ринок нерухомості, це квартири, де продавці дуже добре мають торг великий, бо покупців небагато, вони вимагають торгу великого, бо якщо вони купляють, вони вважають, то це дуже великі для них ризики. Якщо вони це роблять, то вони хочуть дуже багато торгуватися. І торг буває десь відсотків 15-25, і тоді ці угоди відбуваються. Але взагалі вартість нерухомості продавці тримають. Вже ось 9 місяців війна, але вартість нерухомості не зменшується якимось великим темпом, десь там 5-10% від вартості, яка була до війни, зменшилась під час війни вартість нерухомості. Більшість угод з нерухомістю, яка відбувається зараз, це не дорогі якісь квартири, це квартири вартістю до 45-50 тисяч доларів. 45-50 тисяч доларів – це вже трьохкімнатні квартири в місті Дніпро. 40-45 – це двохкімнатні квартири в місті Дніпро, однокімнатні. Від 25 до 30 тисяч зараз люди купляють. Але більшість цих угод, ну якщо дивитися на тих партнерів, з ким я співпрацюю, це угоди інвесторів, які купляють нерухомість для того, щоб здавати її в оренду. Тому що оренда користується попитом, і прибуток від оренди зараз у людей, які містують, десь 8% в доларах США по курсу 40. Да, цей прибуток зменшився до війни, це інвестори вважали, повинно було бути 10% від інвестицій, то зараз це десь 8%, вони вважають, що ця цифра добра для них, і тому вони купляють цю нерухомість, вся нерухомість дуже швидко здається. Це квартири, які коштують десь від 5 до 12 тисяч гривень, одна-двохкімнатні, і їх дуже люблять, знімають, вони користуються попитом і зараз. Але конкуренція вже з'являється на ринку, де вартість нерухомості 10-12 тисяч. Можна вибирати, торгуватись. Вже орендодавці деякі погоджуються з тим, що гарантійний внесок, які люди платили до війни, треба або прибирати взагалі, або розтермінувати його на квартал, або на весь срок дії угоди. Ось така ситуація на вторинному ринку. Якщо казати про первинний ринок, там дуже проблем багато, окрім військових. Там почав діяти закон, який вимагає від інвесторів сплати додаткових податків. І більшість інвесторів дуже так прискіпливо відреагували на цей закон і пішли з ринку і інвестують в інших країнах, бо це невигідно. Якщо казати про інвесторів, які починали купляти нерухомість на початку будівництва, потім вони
перепродавали свої квартири під час будівництва, то в цьому сегменті і є ця ситуація. І таких інвесторів дуже зараз мало, плюс є війна, яка чіпляє цю ситуацію. І тому на первинному ринку дуже мало угод, але більше забудовників починає орієнтуватися швидко і реагує на державні програми, які заохочують цих забудовників змінити вектор співпраці не з частними інвесторами, які вкладали кошти і перепродавали цю нерухомість, а з державою. Відбувається це таким чином, що інвестори надають квадратні метри, які вони вже побудували, до програм державних, і по цих програмах люди купляють нерухомість через іпотеку, яка дуже добре працює зараз, але не в Дніпрі, тому що в Дніпрі є проблема з домами, які будувалися до 2012 року, дуже небагато з тим метражем загальним, яким треба для цих програм. А ті забудовники, які мають ці квадратні метри і хочуть свою нерухомість так продавати, їх не дуже в Дніпрі багато. І тому відбувається така ситуація, що заявок по цих кредитах дуже багато, їх в Україні десь 20 тисяч, в Дніпрі, напевно, декілька сотень, але кредитів, якщо дивитися на Україну, це 5-10% від заявок, які є, а в Дніпрі ще менша кількість, наскільки я знаю, по цій програмі в Дніпрі дали кредити, ну, не більше, ніж 20-30 на весь Дніпро для всіх категорій, які можуть участвувати в цій програмі. Це військові, це поліціянти, це ЗСУ, це врачі, це лікарі, це МЧС. Ця окрема категорія громадян має право на кредити. Все літає в дії, все дуже оперативно виглядає, але коли доходить до ситуації, коли треба знайти саму квартиру, тут ця іпотека і гальмує. Але кроки вже є серед забудовників, які приймають участь в цих програмах, і напевно будуть вносити якісь дії, зміни в дії цих програм. А якщо дивитися на первинний ринок в Дніпрі взагалі, то дуже там ситуація непроста, і вартість квадратного метра на первинному ринку не падає, як на вторинному, як я казав, десь на 5-15%, а збільшується, тому що вартість квадратного метра на первинному ринку залежить від витрат забудовника, вони збільшуються. Дорожче коштують матеріали, треба піднімати заробітну плату будівельникам. І тому вартість квадратного метру росте по всій країні і в Дніпрі також. Якщо дивитися на Дніпро, то сама маленька там вартість на первинному ринку зараз десь $800-900 за квадратний метр. Це десь 30-40 тисяч гривень. Але це ті житлові комплекси, які тільки почали будуватися. Їх взагалі нема ще, або якийсь там поверх збудований. І треба мати на увазі, що цей будинок буде, напевно, навіть не в 23-му році. Ось так. Дякуємо за такий огляд, чудовий по всім сферам, так, нерухомості. І ще хочеться від вас, так, Сергій, коротенький такий прогноз. Що буде з нерухомістю, на вашу думку, в наступному році? Враховуючи, що навряд чи війна закінчиться. Ну, дивіться, вже багато місяців іде війна, а ринок нерухомості себе почуває якимось чином все ж таки непогано. Угоди є, кількість угод збільшується від кварталу до кварталу. Напевно, у людей є ще гроші, продавці тримають вартість в Дніпрі, в західних районах України вартість на продаж на вторинному ринку теж збільшується, бо там є попит, який формує цю вартість. І тому вважаю, що якщо не буде якимось чином військова ситуація поглиблюватись на територію України, а буде відбуватися в тих межах, які є зараз, ми будемо
напускати рашистів глубже до країни, тоді я думаю, що буде працювати ринок нерухомості, і нічого такого змінного на ринку нерухомості не буде. Буде триматися вартість, буде збільшуватись попит. Попит цей буде держава стимулювати своїми програмами. Держава буде давати на це кошти. Я вважаю, що держава буде у 2023 році одним з ключових гравців на ринку нерухомості в Україні, як на первинному, так і на вторинному. Бо держава купляє нерухомість не тільки на первинному ринку, але й на вторинному. І там дуже є багато окремих програм, окрім ЄОСЕЛЯ під 3%. Закрили програму під 7% ось 20 грудня. Ми чекаємо, що в наступному році, 23-му, буде ця програма продовжена, але на інших умовах. Ну, наприклад, був у нас по цих програмах відсоток 7, і ця ставка була плаваюча, і на кінець року вже ці кредити були під 16%. Але не піднімали людям цю ставку, і люди сплачують досі 7%. І якщо дивитися на програму на наступний рік, я вважаю, що напевно держава зміни ставлення до ставки, вона буде збільшена, але вона не буде плаваюча, вона буде стабільна, і не треба буде піднімати цю ставку, як це відбувається зараз. Але напевно 7 вже не буде. Вважаю, що ця ставка буде десь на значення 10-12% гривень. Зрозуміло. Ну, я думаю, що і про цю програму, і про інші програми ми з вами обов'язково в наступному році поговоримо, так, в нашому прес-центрі. Впевнені, що будемо надалі з вами співпрацювати. Дякуємо за цінну інформацію, яку ви нам надали, такий справді широкий огляд. Нагадую, що ми спілкувалися з Сергієм Лохутенком, експертом та головою ради учасників ринку нерухомості у Дніпропетровській області. Говорили про те, як змінився ринок нерухомості в цьому році, і такий отримали від пана Сергія експертний прогноз щодо наступного року. А зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».